Шукаючи затишне та спокійне місце для відпочинку та роздумів, я завітала у міський парк. Але, як виявляється, любителі драйву та адреналіну також збираються саме тут. Сам принцип побудови відвідування нашої секції покликаний на те, щоб в дітей виробити правильність, скажімо так, і впевненість в тому, що вони роблять, коли вони сідають за кермо картинга. І деякі діти, які приходять, перша їх фраза – це «Ми би хотіли до вас на секцію ходити і ганяти». Ми зразу поправляємо, хлопці, не ганяти, а їздити, і їздити тільки по правилам. Як правило, після 3-4 змагання в дітей виробляється, скажімо так, механізм якогось самозахисту. Тут, бачите, елементарна техніка безпеки соблюдається на картодромі, територія огорожена, під час заїзду використовується шоломи захисні на головах, ну і сама техніка підготовлена до заїздів. Ганяти не треба, треба їздити. І це золоте правило в нас використовується. І якби ти хорошо не їздив, але ти мусиш їздити по правилам. Я вважаю, що якщо більше дітей буде відвідувати ту секцію і вчитися їздити по правилам, мабуть, ми зробимо певний вклад в те, що аварійність на дорогах, пов'язана з дітьми, скажімо так, дещо зменшиться в нашому місті. А наскільки діти обізнані у комплектації автомобілів і чи можуть вони самі надавати якийсь елементарний ремонт для автомобілів? Є деякі діти, які досить непогано обізнані з побудовою картинга, технічно підготовлені, розуміються, які інструменти потрібні для операції по ремонту картинга, по відновленню його. І часом, коли діти, чим більше діти відвідують секцію, вони більше допомагають знання. Є такі вже діти, які безпосередньо допомагають вже більш серйозні операції робити з картингом, там, ремонт пов'язаний там, зі сварочними роботами. Або, там, наприклад, двигатель треба міняти і якісь технічні робити можливості з двигателем, перебирати там якісь деталі. Є хлопці, яким це не байдуже, їм цікаво. Вони виходять з тренування всі обмазучені, щасливі і кожен раз хочуть ще раз приходити на тренування. Взагалі, я цікавлюся будь-якими моментами, які стосуються дозвілля. Ну і, власне, до мене підійшов Андрій Журо з ініціативою створити секцію з картингу в парку культури і відпочинку. Мене це зацікавило, тому що я маю своїх 5 дітей. І, власне, цей експеримент був для мене цікавим. Тому ми зацікавились і, власне, разом з Андрієм Журо започаткували цю секцію. Секція, яка війшла в клубне об'єднання з організації дозвілля учнівської та студентської молоді Хмельницького міського будинку культури «Простір». Взагалі вважаю, що цей проект є дуже-дуже вдалим через те, що частина дітей, яка, власне, зараз займається в секції з картингу, дуже зацікавилась, власне, технікою, дуже зацікавилась
можливістю не тільки ганяти на картингах, але й, власне, вивчати матеріально-технічну базу. Мені взагалі було дивно, моя донька, яка займається в цій секції, значить, вже досить впевнено знає, що таке свічка, яким чином можна перевірити рівень масла. Ну і, власне, мене дуже здивувало, що вона активно починає вчити правила дорожнього руху, не дивлячись на те, що картингами вони не виїжджають на дороги. Але ці знання, в принципі, вони дуже важливі, тому що це, мені здається, що в подальшому дозволить їй бути дисциплінованим, власне, учасником руху. І спасе її, якщо не від травми, то з життя 100%. Я займаюся 4 місяці. Тобі подобається? Дуже. Це просто супер. А чому ти вибрала саме цей вид спорту? Ну, мені завжди подобалась швидкість. Тільки через це чому ти не вибрала, там, до прикладу, всі дівчата вибирають танці, музику? Це не моє. Це не моє. Хочу сказати, що цю секцію створило 3 однодумця. З однієї сторони, це дядя Коля, це фізична особа-підприємець, який, власне, орендує картодром, має свої картинги, який на безкоштовній основі, власне, надає секції можливість зранку, коли нема ще людей, займатися. Займаються діти в суботу, в неділю з 11 до 1 години. І дуже зручно, що, власне, секція знаходиться в парку культури відпочинку. Я хочу звернути увагу на те, що асфальтне покриття досить вже зношене. Частину, скажімо, треку наші друзі допомогли, вони зробили, вкатали асфальт там, де він був найбільш гірший. Деякі ями, власне, заробили учасники секції власноручно. Вони робили бетон і заливали ось такі дири, які залишаються після кілків, які вбиваються цирками. Власне, чого не вистачає? Не вистачає певне учбового класу, тому що, власне, не дивлячись на те, що в дяді Колі є контейнер, але там зберігаються картинги, але було б непогано взагалі мати клас, мати, щоб в тому класі були парти, де люди могли б діти б сісти, щоб там були стенди. Наприклад, було б цікаво, я думаю, що їм бачити той же самий двигун в розрізі, ті ж саму систему тормозів також в розрізі, як воно все працює. З якою метою ви організували секцію з картингів? Товариш мого сина прийшов за то, попросив, щоб разом ми створили секцію. Дітей вчили кататися, устройство, вчимо правила їх, як поводитися в городі на пішохідних дорожках, на який переходити. Хочемо допомогти молоді. Я бачу в дворі, як вони там лазять по тих, скрізь є. У нас ЦТП, на криші, гаражі стоять по підвалах, курять. От. Я їм запропонував, вони приходять, тепер займаються безкоштовно. Я своїм предоставляю транспорт. Ну, зараз по підприємництву дуже тяжкі часи, мало людей, почти на ноль виходимо, але дітям ми допомагаємо. Просимо тільки владу, щоб допомогла трошки асфальт прийняти тут, бо цирки приїжджають і розбивають дорогу. А чому ви вибрали саме цей вид спорту? Тому що малому це подобається, і він буде знати, що складається машина.
А чому не карате? Ну, на карате теж ходимо. Тобто ви всі секції одразу захопили, всебічно розвиваєте дитину? Ну так, да, виходить так. Йому подобається і туди ходити, і сюди ходити. Чи не боїтеся ви відпускати дитину, тому що картинги – це небезпечний вид спорту? Ну, вроді би, так трохи переживаю, але ж це все-таки хлопчик. Скільки ти займаєшся картингом? 2 дні. Ти тільки почав? Тобі подобається? Да. А чому ти вибрав картинг, а не карате? Бо того, що тут швидко. І тут мені подобається дуже. Які ти правила безпеки вже знаєш? Не виходити на трек без шолома, не збивати кольоса і завжди бути в шоломі, коли їдеш. А що вас ще вивчають на уроках, на заняттях? Запчасті, як міняти запчасті, як ремонтувати їх. Сподіваємося, у майбутньому картинг-клуб стане успішним та відомим не тільки завдяки його вихованцям, але й завдяки упорядкованій території для міжнародних змагань. Вони чекають на вашу підтримку та допомогу. До зустрічі!